Щорічно в обласній держадміністрації проводять засідання обласного комітету з визначення переможців на право здійснення пасажирських перевезень. За його результатами, між управлінням розвитку інфраструктури, транспорту та енергозбереження і переможцями-перевізниками укладають договір на перевезення пасажирів на міжміських та приміських маршрутах загального користування, які не виходять за межі області. Цьогоріч конкурс провели у червні. У складі комісії були представники управління та громадських організацій. Перевізники Тернопільщини результатами не задоволені. Кажуть, засідання відбулося з грубими порушеннями, тож з літа намагаються встановити справедливість. Порушення перше було в громадських, тому що ми дали запит в юстицію. От запит на організації публічної інформації. Тобто є список ряд організацій, 10 організацій, які приймали участь. Нам юстиція з реєстраційним номером, все, на наші запити з 10 організацій, які приймали на тендері участь, мають право юридично зареєстровані тільки одна. Друге порушення по складу комісії. Ми надали інформацію по Скораку і по складі комісії, які були секретар і голова. Тобто, як вони були прийняті? У нас була інформація, що їх звільнили 16.06, а прийняті вони в новий орган 15.06. Даємо запит, все описуємо. Повністю згідно закону, чинно законодавство по працівниках, як вони були прийняті на ту чи іншу посаду, як вони були звільнені. Нам надають відповідь, що в них пропадає журнал реєстрації звільнених, а прийнятих вони з податкової взяли витяг з податкової, що вони прийняли людей 15 числа. Тобто конкурс був проведений 15 числа, то саме числом вони створюють новий орган. Тут стоїть питання, як вони розглядали документ. Був не три перевізники, було 51 перевізник. Згідно з постановою Кабміну про затвердження порядку проведення конкурсу з перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування, до участі в конкурсі не допускаються ті підприємці, які подають недостовірні дані та документи. Директор приватного підприємства «Гусятин Автопасаж» каже, один з перевізників на маршруті «Гусятин-Тернопіль» порушив цей пункт постанови, і його мали б не допустити до конкурсу. Конкурс був 15 числа, ми подали 2 числа 06 документ, що з одного приватного підприємця Бойка Анатолія Григоровича є порушення, які працюють механіки і водії одночасно. В законі пише чітко, що водій і механік не може на одній і тій самій посаді працювати. Ця заява, що 2 числа ми реєстрували, пропадає. Ми на конкурсі даємо повторно, вона зареєстрована. Члени комісії конкурсної ніхто до уваги не бере. Ми піднімаємося, кажемо на конкурсі, от є той приватний підприємець, спитайте, будь ласка, кого він подав водіями і механіками. Ми вимагаємо, щоб була справедливість, щоб провірили того перевізника, щоб дали нам інформацію, як вони йому дали друге місце, що вони знімають з конкурсу. В управлінні розвитку інфраструктури, транспорту та енергозбереження кажуть, документи перевізника перевіряють, але чи будуть прийняті якісь міри, не знають, адже це питання не в їхній компетенції. Стверджують, цим має займатися комісія на чолі з першим заступником голови ОДА Іваном Крицаком. На сьогоднішній день створена комісія, в яку взагалі не входить управління інфраструктури жоден чоловік, юрист ОДА, і там члени комісії, голова комісії Крисак Іван Богданович, яка повинна в даному ситуації розібратися, що стосується перевізника Бойки взагалі даної цієї ситуації. Тому ці питання, це комісія буде засідати, коли вона буде робити свої дії, я вам сказати не можу, відповідно Володимир Анатолійович також не може сказати. Перевізники ж залишати цю ситуацію не збираються. Якщо в найближчий час вона не вирішиться і конкурс не проведуть повторно, звертатимуться у прокуратуру. Якщо й там їх не почують, кажуть, перекриватимуть дороги і не виходитимуть на маршрут. Богдана Сарабун, Василь Панчук, Вісті ТТБ.